Итак, всем привет! Підписуємося до нас на канал, якщо не підписані, нам це дуже приємно. Решив розказати, що треба робити з мотокосою хоча б раз в п'ятилетку, або хоча б раз в году. Ну, лучше раз в п'ятилетку, бо ніхто ні разу не робить. Це саме головне, почистити і змазати воздушний елемент. Тобто, оцей от поролончик треба помити солярку, керосином, бензином, пофіг чим, навіть можна моющим средством. А потім в кінці взяти його хорошо, змазати двохтактним маслом, щоб вся ця пиляка, це весь мусор, бачите, що на фільтрі, щоб він тут осідав. Оце все образів, а не летів вам в поршневу, не знашував ваші поршневі кольця і циліндру. Тобто не було у вас ізносу самого двигателя. Для того і змазується воздушний елемент, а не для того, щоб для красоти помив, я каже сухенький поставив, зато в мене сюди фільтр чистий. Або прибігаю, ой, в мене фільтр в маслі, що делать? Що делать? Не знаєте? Ніфіга не делать. Змазав, отак як я зробив. От. Це вже, звісно, на второму плані, це вал. Вал змазувати можна раз в 2 роки, можна раз в году. Це місяць від того, як у вас коса експлуатувалась вона. От редуктор, більш тонкий механізм на косі, за ним треба уход та уход. Звісно, якщо попадеться говняний, ніфіга не поможе, але треба все одно контролювати, слідити за ним. На редукторе есть болты крепления и болт контроля смазки внутри редуктора. То есть бывает ставлять масленку, но масленку, так скажу, ни в коем случае це нежелательно ставити, то есть, ну, не можна цього робити. Перебор це хуже, ніж недобор. Я от за 5 років, ну реально 5 років смазав один раз, і то там, додав 2 кубика, не більше, тому що треба слідити за подшипниками на редукторі. Якщо нижній цей подшипник мокрий, то його треба міняти, тобто пильники не держать на ньому. Все, смазка та її діватися ніде не буде, вона там на місці ставатиметься. Тобто всього-навсього за 5 років я додав 2 кубика, 2. Тобто ви розумієте це? Тобто не треба там зі старту набивати повний редуктор. Він буде все одно ізнашуватися швидше набагато, перегріватиметься, і смазка буде виталкуватися через подшипники. Подшипники теж будуть перегріватися і виходитиме з строю повністю весь редуктор. Тобто лізти не треба, треба тільки контролювати. Зняти можна елементарно. Тобто 2 болтика тут крутили, і третій, все, зняли його і достали вал. Тобто можна, щоб вал змазувати, ідеально нижній редуктор відкрутити, щоб не паритися. Якраз і редуктор проконтролювати, і шліци проконтролювати можна. О, дивіться, шліци. Оці длинніші, де край, тут длинніші де шліци. Це йде туди, до мотора. Колокол вставляється, де тарілка сцеплення стоїть, крутиться. Промазуєте в вал чуть-чуть, щоб він був просто влажний. Мокрий не можна в вал, щоб був. Він просто має бути влажний, щоб, в принципі, я кажу, щоб не ржавів. Туди-сюди протерли, можна сказати, тряпкою жирною. І все. Навіть може обичним маслом, але тільки щоб просто він мокрий був, не текло по ньому масло. Так як там йдуть скользителі, вони йдуть резинові. І ви бачите, тут сліди є, остаються. І вони просто скользять, там нагрузки ніяких на їх немає. А обільна смазка просто роз'їсть ваші скользителі і все, прийде хендель-хох. Просто почнеться вібрація тоді, скользителі зб'ються в кучу і як кажуть, я не знаю, у мене щось вібрація почалась. Ну того, що перестарався. От бачите шліци тут. Знизу мазати шліци не треба. Шліци треба тільки вмазати ті, що йдуть до колокола, отут. Бо колокол постійно туди-сюди гнеться, тому що мотор там вібрирує. І йде тертя дополнительне, йде і знос. Тобто треба змазувати шліци зі сторони колокола, тобто біля мотора. Смазувати можна самі шліци на валу обичним бутолом, солідолом, різниці немає чим, аби тільки було жирне і не ржавіло. Так, розкажу, мабуть, що я вам як консервувати ідеальну мотокосу. Тобто смазали ви отак от фільтр, в принципі, як і експлуатація була, так само і консервація практично. Тобто ви змазали, все отлично, відкрутили свічу, якщо люди відкручують свічу і додають туди масло, чисто масло, тобто 2 або може 3 кубика масла, потім продиркали, все хорошо. Єлі ж як я, додаємо в пак масла побільше, вон дивіться, у мене там масло червоне, тобто побільше масла додаємо. Ну там уровень якийсь бензину оставляємо, щоб шлангочки не пересихали, фільтр не пересихав, бо часті случаї, що люди приносять на ремонт із-за того, що фільтр, каже, пропав, пустий фільтр, де він дівся, а він весь в карбюраторі, весь войлок розсипався, пересох і залетів в карбюратор, і шлангочку погрубіли. Взагалі рекомендую глушити вихлопну, тобто тут вихлопну затикати, або затикати же її, ну пальцем не затикати, звісно, затикати або бумажку, або тряпкою, закривати воздух, щоб був закритий, тобто на момент заглушки на зиму, тобто
Получається, ви як глушите, щоб воздух був закритий. І закриваєте вихлопну. Тобто внутрі в моторі остається дуже велике кількість дима отработаного, тобто немає кислорода, можна так сказати. Масляна пленка везде. То есть получается масляная пленка по всьому двигателі, по карбюратору, по баку, тобто ви ж там масло додавали на зиму трохи побільше, двойну норму. В карбюраторі стається масло з бензином, тобто нічого там страшного немає, там нічого не пропаде у вас карбюратор, повірте. Там, мембранка там маленька, яка ви там боїтесь, що вона у вас там залипне. Можна так нажати кнопочку, плам-плам-плам, праймер, і все, мембранка та відкисне, відлипне, і буде у вас все працювати. Нічого страшного немає, якщо понажимали, у вас коса не завелася, тобто праймер там, мембранка залипла. Що робите тоді? Відкриваєте воздух, тобто воздух ви відкрили, викручуєте свічу, додаєте 1 мл бензина під поршень верхньої мертвої точки, закручуєте свічу і заводите. Все, у вас коса заведеться, мембрана по-любому відклеїться, тобто немає нічого страшного. А за те, що у вас є більше кількість масла, весь карбюратор у вас в бензині змазаний, масло повністю все покриває пленочкою, весь карбюратор повністю, він там еластичний такий внутрі, гладенький. Просто з усіх сторон масляні пленки, тобто нічого страшного в цьому немає. Немає цього окися, та і немає цього трення, що там приклинює, іголка постійно туди-сюди ходить і клине за те, що вона окислила. Після першого укосу сюди таке, обично перший укос відкосили отлично всі, взяли там бензинчика, масла, спалили там бачка 2-3, а то може і 5. Все отлично работало, все, ви все викосили, положили косу на неділі 2 на перекур, поки травичка опять підніметься. Потім кидаєтесь косить, а у вас з карбюратора тече бензин. Або ще з вихлопної. Тобто з глушителя може текти ще, помимо карбюратора, тобто не заводиться коса, тоді тече у вас з вихлопної. Це за те, що у вас не було топлива в карбюраторі, тобто у вас пустий був карбюратор і повністю пустий бак був. Тобто в карбюраторі це окись іголки, тобто всіх каналів карбюратора окисляються, потім з часом воно все відвалюється і починає у вас коса хандрить. Або ж топливний фільтр у вас розсохся, розслоївся і повністю засосало його в карбюратор, і у вас просто карбюратор забило на ухналь. Тобто або не поступає топливо під свічу, суха свіча, або ж витікає топливо через карбюратор, внизу карбюратора, або через вихлопну. Тобто ситуації бувають різні, буває бензин ніде не тече, ніде не поступає. Тобто це все була проблема з самого початку із-за того, що не було гідробар'єра внутрі бака, тобто не було топлива, і виходить карбюратор у вас теж був сухий, потім воно у вас там все окислилося, а через деяке время ви поработали нею косою, воно там все почало відкисати, і з часом воно відкисло, і везде все позалипало. Як от, знаєте, їхав заєць на мопеді, та не знав, де тормоза, сунув ногу в колеса, повилазили глаза. Всім спасибо за просмотр, до нових зустріч.